дорого очень. Бабушка не може дозволити на пенсію купити за такий кавунчик. Надо где-то гривень 300-400, а в мене пенсія тільки 3 тисячі. На одному з полтавських ринків продає кавуни Любов Селютіна. Ціна ягоди від 24 до 28 гривень за кілограм. Каже, попит на баштані є. Кавуни привозимо з Одеси. Ми спеціально з фермерами договорюємося, під нас садять. І ми забираємо самі лучші спілі кавуни. Тому що полтавські ще зелені, а якщо є спілі, то їм додають нітрату. Ще ми не беремо. Грунтовий вже, то був тепличний. А тепер уже ґрунт пішов. Олексій Лукович продає кавуни на ринку у мікрорайоні Поділ. Привозить їх з Великої Багачки Миргородської громади. 27 гривень за кілограм. Якщо їх буде більше, вона впаде. Якщо їх буде не дуже багато, вона буде триматись. Поруч продають і кавуни з Дніпра. 25 гривень за кілограм. І я думаю, із Полтавської області будуть з Решетилівки привозити кавуни. Ми торгуємо вже ними 3 тижні і ніхто не жалівся. Документи про експертні висновки на відсутність нітратів у ягодах в них є, говорять продавці. Ми показуємо все, є люди запитують. Не часто, але запитують. Особливо для маленьких діток просто переживають. Один пробували купувати і сьогодні ще один хочемо взяти. Інколи вони говорять, що дай, показують документи, а деякі ні, там де ні, то ні. Те, що підходить під сумнів, то ми там не беремо кавуни. Завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 14 Тамара Матвієнко перевіряє баштані на ринку у мікрорайоні Поділ. Для того, щоб визначити вміст нітратів, потрібно з кавуна відокремити частину і спробу цю підготувати подрібненням. До підготовленої наважки масою 10 мг ми додаємо 50 мл 1% розчину алюмокалієвих галунів для подальшого екстрагування нітратів і подальшого визначення. Тепер ми занурюємо електроди в досліджувану пробу, натискаємо пуск і чекаємо 1 хвилину. Ми отримали вміст. 35 мг на кілограм. Максимально допустимий рівень нітратів для кавуна – 60 мг на кілограм, для дині – 90 мг на кілограм. Продукція відповідає вимогам діючих нормативних документів та допускається до реалізації. Із початку сезону, як розповіла Тамара Матвієнко, провели 11 лабораторних експертиз кавунів та динь загальною масою 850 кілограм. Випадків перевищення допустимого рівня не було. Нітрати – це солі азотної кислоти. Виникає різка слабкість, спочатку блідість, потім синюшність внаслідок гіпоксії тканин. Дитина стає квола, може виникає блювання. Дорослий може поскаржитись на відчуття болі, відчуття тяжкості або болі в верхніх відділах, порушення стулу, знижується артеріальний тиск, підвищується частота дихання. Першу допомогу, яку ми можемо самі собі надати, це вжити багато рідини. Вжити багато рідини, випити підсолену воду, щоб викликати блювання. Потім вжити сорбенти. Обмежити або уникати перші врожаї з перших фруктів та овочів. А якщо це кавун, бажано внутрішню частину споживати, а там десь сантиметр, 2 сантиметри від шкірочки не вживати. На щастя, ні, у нас не було таких звернень, не було харчових отруєнь. Оксана Іванова, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.